Ну, это ж неправильно. Тем более, если вы сейчас становитесь членом нашего кооператива. Вы к нам пришли, а не мы. Членом вашего кооператива. У меня земельная ділянка, вона взагалі де? Вона не вказана, що це кооператив чи ще. Ви повинні були хоча б знайти зв'язку з нашим президентом. Ну так, я купив земельну ділянку, на якій стоїть гараж. На вечірню сходку біля гаражного кооператива по вулиці Зінченка зібралися зо два десятки його членів. Люди незадоволені, адже сусід по гаражу зазіхнув на ділянку спільного користування. Вчора мені, це дякуючи тому, що тут був наш член кооперативу, прийшов сюди в гараж, і він мені позвонив десь опівдні і каже: «Галина Володимирівна, що у нас тут ведеться за будівництво?» Я думала, ми просто наняли людину, яка нам ремонтує козирьок тут, це саме над входом, тому що там затікає вода і це. Я думала, що це він там працює. Я йому ж кажу, там же ж ремонтують цю покрівлю все це. Він: «Ні, у нас тут екскаватор, у нас тут машина, у нас тут іде повний, ну ви самі бачите, ця ділянка все розрита». Будівництво на тротуарі почав власник першого гаражу. Хоча кожен має право лише на землю, що знаходиться під його гаражем. Новий власник тепер цієї землі – Шутка Віталій Васильович. Я його просила, щоб у нас у кожного, у мене є папка, в якій зберігаються ксерокопії кожного члена гаража. Він мені ці документи так і до цього часу не предоставив. На зустріч прийшов і власник першого гаражу. Показати документи на ділянку чоловік відмовився. Натомість пообіцяв зупинити будівництво і відновити асфальтне покриття, яке зруйнував. Ось у вас гараж. Де указано, що земля возле гаража і ще присвоює? Ось у вам чітко розписано 00200049Г. Ось у ваш гараж, все це саме, плюс половина коридора. Добре. Втім, словам сусіда люди не вірять, тож звернулися із заявами до поліції, спецінспекції та зібрали підписи під листом, який відправлять заступнику міського голови Олександру Мосіну. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.